Арені Львів ім'я Степана Бандери, словесна заочна перепалка Джо Байдена і Володимира Путіна і локдаун. Саме про це 3 години дискутували гості у студії, говорить Великий Львів. Це пост-шоу проекту. Мене звати Андрій Дідогодюк. Ініціатива, від якої запалало у багатьох. Львівські обласні депутати звернулися до Кабміну з проханням переназвати найфортовіший стадіон для збірної України з футболу. Арені Львів хочуть дати ім'я одного з провідників українського націоналістичного руху Степана Бандери. Я вважаю, що це рішення, звернення Львівської обласної ради до уряду є патріотичне. Можливо, не зовсім своєчасне, але це є дуже мудре і політично зважене рішення. Подібне рішення прийняли міські депутати у Тернополі. Там місцевий стадіон назвали на честь Романа Шухевича. Зміна викликала міжнародний резонанс, зокрема у Польщі. Польський інститут національної пам'яті засудив таке рішення, а влада польського міста Замость і зовсім призупинила відносини з Тернополем. Якщо з військовим конфліктом, з війною, яка в нас зараз є з московитами, все зрозуміло, це є агресія. Окрім того, проти України йде гуманітарна війна. І гуманітарну війну ведуть не тільки московити, а ведуть поляки. Бо якщо подивитися в корінь, то історія нашої співіснування з Польщею, то це є більше 6 століть війни. І останній збройний конфлікт в нас закінчився тільки рівно 100 років тому. Втім, бурхливо на перейменування стадіону у Тернополі відреагували не лише поляки. З ними пліч-опліч став Ізраїль. Цитую. «Ми рішуче засуджуємо рішення Тернопільської міської ради присвоїти міському стадіону ім'я сумнозвісного гауптмана 201-го батальйону Шуцманшафту Романа Шухевича і вимагаємо негайно скасувати його». Це написав у своєму твіттері посол країни. Здавалося б, правда? Чому Ізраїль та Польща вказують Україні на неприпустимість називати споруди у нашій державі іменами наших героїв? Щонайменше трохи дивно, ви так не думаєте? І дуже прикро, що представники поважних держав, дипломатичні представники є в даному конкретному випадку абсолютно інструментами російської пропаганди, ширячи фейки, які не мають нічого спільного з ситуацією в теперішній Україні, про нібито героїзацію колабораціонізму, ширячи фейки, які не мають нічого спільного з історією України. Тому що звинувачувати тих людей, як Бандера і Шухевич, які були і жертвами, і борцями з нацизмом в колабораціонізмі, немає нічого спільного з історією. А лідер всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок і зовсім рекомендує усім містам приймати подібні рішення, як от у Тернополі. Я рекомендую зараз максимально по всій Україні, не тільки в Західній Україні чи в центрі України, а по всій Україні ухвалювати подібні рішення. Більше 250 рад по Україні, в тому числі багато на Сході і в центрі України, ухвалили рішення про підняття червоно-чорних прапорів під час державних свят. І це нікого не коробить, нікого це не хвилює. Наші депутати-свободівці це ініціювали 250 рад. Це фактично половина населення України. І всі нормально, абсолютно сприймають, не реагують на це болісно. Не лізьте до нас, не чіпайте нас. Це є наша земля, це є наші герої, це є наші ідеали. Ми не чіпаємо вас. А от хто кого, схоже, зачепив, то це президент Америки Джо Байден Володимира Путіна. Пригадуєте, в інтерв'ю журналістам він назвав російського президента вбивцею і сказав, якщо з'ясує, що Росія втручалася у вибори президента США, то Путін поплатиться. Він заплатить ціну. Ми довго розмовляли, він і я. Я знаю його відносно добре. І розмова почалася з того, що я сказав. Я знаю вас, і ви знаєте мене. Якщо я встановлю, що це сталося, то будьте готові. Що Байден заявив і навів докази про втручання Росії в вибори в Сполучених Штатах Америки. А втручання такого роду є величезним злочином в свідомості американців проти їхньої держави. І той, хто це сказав, повинен довести цю справу до кінця. І саме в цьому контексті Байден займає надагресивну позицію. Тому що вони заявили про те, що в них є докази, що особисто Путін втручався в їхні вибори. І я переконаний, що президент Сполучених Штатів не просто так говорить ці заяви. Я переконаний, що в них є план дій,
які би передбачали в кінцевому результаті перемогу. Відповідь Путіна була жорсткою. Він ледь не одразу, міцно, як і годиться лідеру великої країни, відповів. Хто обзивається, той сам так називається. Така собі реакція, але на заяву Байдена відреагував не лише Путін, а й п'ятий президент України Петро Порошенко. Дуже гарна відповідь на питання «Who is Mr. Putin?». Таке публічне визнання американського президента для України на вагу золота. Я хотів би подякувати першій особі Сполучених Штатів за цінні слова. І загалом за підтримку України, яку він демонструє послідовно ще з часів нашої зустрічі під час моєї інаугурації в червні 2014-го. Сьогодні Сполучені Штати Америки, а в Європі це є Велика Британія, це є основний союзник України. І, як на мене, саме США і Великобританія можуть нам допомогти поставити московитів в їхні рамки. Тому мене дивує, чому до цього часу, вже скільки часу прийшло після інаугурації президента Байдена, не відбулося ще ніякого контакту між Зеленським і Байденом. Можливо, через те, що абсолютно не сприймають за океаном теперішнього українського президента і тих дій, які він чинить. Не чекайте любові від Зеленського, не чекайте від нього патріотизму, не чекайте від нього правильних дій. По-перше, тому що він є ніхто. Він є тільки маріонетка в руках Коломойського сірого кардинала і Кремля, які виконують чітке завдання знищення України. Так, він виконує деякі роль, яку вказує йому Америка. Але я боюся, що це показове. Тому що за цими фейковим, показовим, нікчемним патріотизмом, нібито чи державністю, по боротьбі, ніби закриттям каналів Медведчука, в тому числі і нібито розслідуванням Харківських угод, насправді замасковане українофобство. Львів пішов на локдаун. Ще одна тема ефіру. Ситуація з коронавірусом в Україні, м'яко кажучи, невтішна. Якщо порівняти ці два показники, кількість людей, які госпіталізовані, і ті, які виписуються з лікарні, то у нас вже другий тиждень в Україні, ну, можна сказати, палає, так? Тобто пожежа. А якщо взяти сюди третій показник, показник смертності, то він, як правило, виникає після великої кількості госпіталізації десь через тиждень, через днів 10. І він на сьогоднішній день також суттєво збільшується. То це означає, що це вже, ну, навіть не пожежа, а це вже реально є величезна проблема національного масштабу. І схоже, це далеко не кінець, адже третя хвиля коронавірусу буде точно не останньою. Про це принаймні говорять медики. Процесом керує вірус. І доки будуть такі високі мінливості, а повірте мені, що це буде і зривати систему реагування, і в тому числі ефективність вакцинації, у нас буде продовжуватися процес. І це є основна причина. Друга причина – це наша адекватність реагування. Наскільки буде своєчасно запроваджено, то гарна ідея на рахунок вакцин, так скажу. Але повірте, що ніхто ніколи в світі не подолав ні одного, ми це називаємо нештатною ситуацією, а того великого епідемічного ускладнення без адекватних протиепідемічних заходів. Це є базис, це є основа. А потім буде вакцинація як допоміжний, дуже ефективний інструмент. Доки не буде адекватно запроваджено обмежувальних заходів, чи вони будуть посилені протиепідемічні, це такий варіант реагування, чи вони будуть переведені в так званий карантин, це не зовсім є співставлено з локдауном, але близько того. А то є класика, і воно є абсолютно аргументовано, що і як має робитися. До того часу ми не будемо мати з вами стримання епідемічного процесу. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Не забувайте лайкати, коментувати та поширювати наш контент у соціальних мережах. Будьте здорові та бережіть своїх близьких. Я ж прощаюся з вами рівно на тиждень.